Новини. 6 березня відбулася 19-та позачергова сесія Стрийської міської ради. У порядку денному було тільки одне питання – звернення Стрийської міської ради щодо необхідності закриття повітряного простору над Україною. Такі рішення терміново приймають по всій Львівщині, щоб потрапити в офіс президента і звідти до всіх адресатів, які мають прийняти доленосне для світу рішення – НАТО, США, Франція, Німеччина та інші. Закрийте небо над Україною, врятуєте не лише Україну, врятуєте світ. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Від 3 березня повідомляє про тривогу у Львові та Львівській області у соцмережах лише офіційний телеграм-канал Департаменту цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації. Оповіщення цивільного захисту. Посилання на офіційному сайті Стрийської міської ради. Львівська обласна військова адміністрація ухвалила таке рішення, щоб жителі Львівщини отримували інформацію одночасно із одного офіційного джерела. Дозволяється поширювати інформацію про тривогу чи її відбій тільки з посиланням на канал оповіщення цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Якщо ви бачите повідомлення про повітряну тривогу без посилання на телеграм-канал оповіщення ЦЗ, можете вважати його фейком. Бережіть себе, черпайте інформацію лише з перевірених джерел. В ефірі «Стрий», ви слухаєте новини. Ще раз нагадуємо, що в Стрийській міській раді працює інформаційний центр. Телефонувати можна з 8 до 20 години за телефонами 063 785 53 79, 063 785 53 79 та 063 785 53 99, 063 785 53 99. Інформаційний центр при Стрийській міській раді. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. У Стрию встановлено нові блоки оповіщення, автоматичні, які автономно вмикаються на вулицях Книжанківського, Кравецький та об'єктові, які вмикають за дзвінком «Ринок», «Школа номер 8», «Комфортний Стрий», «Ринок Пасаж», художнє училище. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. Стрийський пологовий будинок обладнав підвальне приміщення. Під час тривоги вагітні спускаються в укриття. При необхідності тут є все потрібне обладнання та медикаменти. Також поруч медики розчистили окреме укриття, де можуть сховатися усі, хто поблизу і цього потребуватиме. На цей час пологовий надає всю необхідну допомогу вагітним та породіллям. Планові операції наразі не проводяться. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. Стрийська міська рада звертається до волонтерів, які формують допомогу для постраждалих від війни. Ми працюємо централізовано і злагоджено. Якщо ви маєте запити на допомогу з одягом, звертайтеся за телефоном 063 785 54 04, 063 785 54 04. Також діє окремий пункт, де зібраний весь гуманітарний одяг від іноземних друзів. Діти, жінки та чоловіки будь-якого віку. Важливо, одягу є вдосталь, приносити не треба. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. У Стрий прибув черговий гуманітарний вантаж наших партнерів з Ланцуцького, Лімановського повітів, міста Новий Сонч. Щира дяка нашим польським друзям за допомогу тут, в Україні, а також за те, що так щиро приймають наших жінок та дітей на своїй землі. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Вороги зламують сайти державних структур і розміщують неправдиве фейкове повідомлення про капітуляцію України. Не вірте у ці фейкові повідомлення. Україна боротиметься до перемоги. Про це попереджав і президент, і військовослужбовці. Ніхто зброю не складатиме. Ні в якому разі не поширюйте повідомлення такого змісту. В ефірі «Стрий» ви слухаєте новини. Щира дяка місту Дюрин за допомогу. У Стрию прийняли другий благодійний вантаж з цього міста побратима. Волонтери одразу посортували і відправили його туди, де потребують допомоги.
В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Українська армія ніколи ще не була такою вишколеною та озброєною, як зараз. Українці – дуже миролюбний народ. Але зараз ми боремося за свою землю, рідних, за свій вибір бути незалежною та суверенною країною. Ми віримо у перемогу світла над темрявою. Ми віримо у перемогу України, наголосив під час інтерв'ю британському агентству новин голова Львівської облдержадміністрації Максим Козицький. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. І ще раз нагадуємо, відтепер повідомляти про тривогу у Львові та Львівській області у соцмережах буде лише офіційний телеграм-канал Департаменту цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації «Оповіщення цивільного захисту». Посилання на офіційному сайті Стрийської міської ради. Львівська обласна військова адміністрація ухвалила таке рішення, щоб жителі Львівщини отримували інформацію одночасно із одного офіційного джерела. Поширювати інформацію про тривогу чи її відбій дозволяється тільки з посиланням на канал оповіщення цивільного захисту. Якщо ви бачите повідомлення про повітряну тривогу без посилання на телеграм-канал оповіщення ЦЗ, можете вважати його фейком. Бережіть себе, черпайте інформацію лише з перевірених джерел. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Стрийська міська рада повідомляє, що у Стрию існує чіткий механізм прийому біженців у нашому місті. І кожен, хто приватно приймає у себе людей, має його дотримуватися. Усі тимчасово переселені мають бути зареєстровані у центрі реєстрації. Обов'язково. Це ваша і наша безпека. Стрийська міська рада надає житло і все найнеобхідніше для жінок і дітей. Чоловіків з воєнним квитком спрямовує у військомат. Інших у тероборону. Також звертайтеся в центр, хто готовий надати своє житло для потреб внутрішньопереміщених. Центр наразі не потребує гуманітарної допомоги. Якщо буде така необхідність, повідомлять додатково. Адреса центру – місто Стрий, вулиця Львівська, 141, вище професійне училище номер 35. Номер телефону 063 78 554 06. 063 78 554-06. Цілодобово. Нагадуємо, що у Стрийській міській раді Рада оборони працює інформаційний центр. Кол-центр за телефоном 063-78-553-99-063-78-553-99, а також 063-78-553-79. 063-78-553-79. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте новини. Повідомляє Головне управління Пенсійного фонду України у Львівській області. Пенсійний фонд України розпочав підготовку документів на виплату пенсії за березень 2022 року. Виплата пенсії у березні буде забезпечуватися у строки, визначені законодавством та з урахуванням особливостей, передбачених постановою Кабінету міністрів України від 26 лютого 2022 року за номером 162 про особливості виплати та доставки пенсії. Грошових допомог на період введення воєнного стану. Відповідно до статті 47 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсія виплачується щомісяця у строк не пізніше 25-го числа місяця, за який виплачується пенсія, виключно в грошовій формі за зазначеним у заяві місцем фактичного проживання пенсіонера в межах України, незалежно від задекларованого або зареєстрованого місця проживання пенсіонера, зокрема організаціями, що здійснюють виплату і доставку пенсії. У разі тимчасової зміни фактичного місця проживання одержувача, виплата пенсії йому здійснюється шляхом переказу коштів без відкриття рахунка у банку на підставі звернення особистого, за допомогою засобів телекомунікаційного зв'язку чи в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг до органів Пенсійного фонду України. Виплата пенсії може здійснюватися без урахування строку
років, визначених частиною 1 статті 47 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто, у разі необхідності, виплатний період може бути продовжено після 25 числа. Це було офіційне повідомлення Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. Також Головне управління Пенсійного фонду України у Львівській області повідомляє про підвищення пенсій з березня 2022 року. 16 лютого 2022 року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 118 про індексацію пенсій та заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2022 році. Документом визначено коефіцієнт збільшення показника середньої заробітної плати доходу в Україні для індексації пенсій з 1 березня 2022 року 1,14. Мінімальний розмір підвищення в результаті індексації трудових пенсій, військових пенсій, військовослужбовцям строкової служби та членам їх сімей, пенсії по інвалідності, учасникам ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС – 100 гривень. До трудових пенсій, призначених за зверненнями до 31 грудня 2021 року, включно, які не підвищуються з 1 березня 2022 року, встановлюється щомісячна доплата у розмірі 135 гривень. Крім того, на коефіцієнт 1,14 підвищуються розміри пенсій, призначених до 31 грудня 2021 року включно, військовослужбовцям, крім військовослужбовців строкової служби та членам їх сімей. Мінімальних розмірів пенсій по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, щомісячних компенсаційних виплат, передбачених для осіб, які досягли віку від 75 до 80 років та віку 80+. Окрім того, постанова передбачає встановлення додаткових гарантій щодо розмірів мінімальних пенсійних виплат. Так передбачено встановлення щомісячних доплат до пенсій особам, які отримують трудову пенсію та мають повний страховий стаж, 35 років чоловіки, 30 років жінки, або є особами з інвалідністю першої групи, у яких щомісячний розмір пенсійних виплат не досягає 2300 гривень у сумі, що не вистачає до зазначеного розміру. Особам, які не працюють та в яких щомісячний розмір пенсійних виплат, незалежно від їх виду, не досягає 2100 гривень у сумі, що не вистачає до зазначеного розміру. Зазначені перерахунки пенсій проведено за матеріалами пенсійних справ без додаткових звернень пенсіонерів. Виплачуватися перераховані пенсії будуть з березня у встановлені пенсіонерам дати виплати. Це було офіційне повідомлення Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області.